Привіт! Це випуск про Revenue Retention випробування онлайн-казино. Мене звати Іра Широва, я останні 8 років працюю і граю в казино. Цей випуск я створюю з залученням гостя, щоб вирішувати проблему закритості і недоступності інформації в гемблінгу. Треба підняти ці шори і чесно подивитися, що там під капотом в казино. Зараз я записуюсь разом з Марі, яка відповідає за Retention і Revenue в своїй компанії. Вітаю тебе, Марі! Іра, привіт, вітаю. Вітаю всіх слухачів, вітаю вас на подкасті. Дуже рада бути тут сьогодні з вами і дякую, що запросила, Іра. Дисклеймер. В цьому випуску ми не ділимося сенситивною датою своїх компаній, тільки власним досвідом, а саме знаннями про ретеншн і про психологію гри. Тут є наша рефлексія і, власне, наші думки щодо цієї теми. Ми поважаємо свої компанії і не порушуємо NDA. Пропоную заходити в наші ключові питання. Для слухачів скажу, що їх 4. Марія і я, ми разом над ними подумали. І перше запитання – це, говорячи про оперування казино і ретеншн гравців, на які метрики ти дивишся і чому? Метрики – це те, що в більшості нашим співробітникам і колегам, мабуть, цікаво, бо у всіх це перша тема кожного дня. Мабуть, кожна людина, яка працює в онлайн-казино, починає свій день з табло або з звітів. Тож, давай ми з цього почнемо. Так, або це KPI-репорт, у кого що, так, хто з чим працює. Так. І тут дійсно тема ретеншну, вона ж дуже цікава. Але давай так, перед тим, як ми поговоримо про метрики, є аспект, що таке ретеншн. Бо якщо ти візьмеш просто за руку будь-кого в компанії і спитаєш, що таке ретеншн, він скаже депозит. І тут цікаво наголосити на тому, що ретеншн – це просто дія, повторювана на продукті, як утримання користувача з певною дією. І стосовно онлайн-казино, так, ми сприймаємо це як депозит, але варто розуміти, що є інші продукти, є інші бренди, є інші підходи, і де ретеншн може рахуватись не по депозитам, або не тільки по депозитам. Він може рахуватись по ставці з реалу. Я бачила, як він рахується по логіну, і також я бачила, як він рахується по використанні фічі, коли ми говоримо про вузьконаправлене казино, яке працює саме на гейміфікації. Якщо говорити про social казино, то це зовсім інші підходи, так? І там також є ретеншн, і він також рахується інакше. Чому я про це кажу? Зараз що хочу наголосити, бо ретеншн же це якби я кожного разу рахувала, отримувала $1 за кожен раз. Коли при мені питають про ретеншн, то я вже купила, напевно, там, не знаю, 10 тисяч FD на сайт. Бо це ж типу, ход пережечок, такі всі питають. Але треба розуміти, що коли тобі кажуть, дивись, там є продукт, у нього retention rate 35%. То перше, що ти маєш спитати, це по чому вони рахують. Бо все це дуже відносно. Це важливо. І друга, напевно, складова метрик і розуміння. З ретеншну багато хто працює. Я маю на увазі в рамках навіть онлайн-казино. Не тільки одна людина або одна команда відповідає за метрику ретеншну. І тут треба розуміти, що коли ми говоримо про метрики, є люди, які формують стратегію, і є люди, які екзекютять стратегію. Вони однаково важливі, але вони керуються різними метриками. І тому я кожного разу тут наголошуватиму, що ця метрика важлива для стратегії, а оця метрика для екзекюшену. Бо це різні підходи. І люди, які, наприклад, працюють з бонусним бюджетом, CRM, відправляють кампанії, для них окупність трафіку може бути неважливою метрикою. А для стратегів, хто працює з ретеншеном, як з методом окупності трафіку, це важлива метрика. Це вони на це дивляться. Тому тут робитиму такі поправки. І третій аспект про ретеншн, що насправді ретеншн – це дуже проста річ. Вона бінарна, це 0 або 1, гравець повернувся або не повернувся. І важливо розуміти, що ретеншн виконує дві важливі функції. Перша, ретеншн вам скаже, як швидко окупиться ваш трафік. Якщо він окупиться, скільки для цього потрібно часу при інших умовах. І також ретеншн дасть відповідь на запитання, чи знайшли ви свій product market fit, тобто чи залишається у вас плато гравців, з якими далі можна працювати. Оце важливі аспекти. Стосовно метрик, що говорити про ретеншн, один з найкращих підходів в роботі з ретеншном – це почати з онбордингу. Бо дуже важко повертати гравця на другий місяць, якому нагадали в другий день, або не дали йому адекватного user experience на другий день.
Тому в своїй роботі я розділяю ретеншн нових гравців, ретеншн лояльної бази гравців. Для ретеншену нових гравців є ретеншн першого дня, 7-го дня, ретеншн першого, 4-го тижня, як ключові метрики. Для лояльної бази це, звісно, покогортний ретеншн класичний. Є місяць, в ньому зайшов трафік, він далі якось повертається. Когортний класичний підхід – це найбільш розповсюджений серед усіх. Я думаю, Іра, ви також працюєте. Так. Ми так само використовуємо когортний аналіз. І от ти коли сказала, що як ви його рахуєте, так, це прям боль, бо дуже часто бувають такі кейси, що стейкхолдери до мене приходять і кажуть, у нас retention rate на 5 пунктів нижче, ніж у конкурентів або у наших там партнерів. І я така, моє перше запитання, яка там когорта і ретеншн по чому ми рахуємо? По депозиту чи по ставці? І якщо ставка, там бонусна ставка чи тільки реально враховується? І потім, коли ми так рахуємо все однаково і правильно, то виходить і немає цих 5 пунктів різниці. Тому так, дуже відгукується мені. І це ж також цікаво, як мірятись ретеншенами можна, чому ні? Якщо можна всім іншим, то, напевно, і ретеншн не те, щоб дуже не підходить для цього. Але, знову ж таки, повертаючись до основного питання, неважливо, у кого більший ретеншн, важливо, у кого трафіку купиться. Якщо є гарний сорс по трафіку з адекватною ціною, і при цьому ви тримаєте ретеншн на цій платформі, там 24-25% ретеншн першого місяця, і у вас трафік окупається за ваші там 5-6 чи 4 місяці, як ви запланували, то чудово. Так і є. Хай у когось там буде вище. І коли ще говорять про бенчмарки, я люблю цю тему. Бо до мене приходять там керівники, кажуть, дивись, ось в мене є бенчмарки по ринку, в них такий ретеншн. Як нам зробити, щоб було так, як у них? Я раніше пояснювала, зараз я кажу, 3 місяці все буде. Головне, дайте квартал, ми все зробимо. Але ж насправді все залежить від того, який трафік. Яка когорта, в який місяць зайшов, на які креативи зайшов, як при цьому провайдери себе почували, що відбувалось на тому ринку в той момент часу. Тобто, наскільки це high-low season взагалі для ринку. Це ретеншн на етапі тестів, чи це вже ретеншн на етапі масштабування трафіку? Бо одна справа, коли ми говоримо про 1000 гравців, чи коли ми говоримо про 5000 гравців. Це все класний ретеншн в перші 3 дні тестів, я також можу показати це. Абсолютно зрозумілі речі. Тому, звісно, найбільший буст у моєму розумінні ретеншну особисто дала гроус-модель і вміння побудувати базову гроус-модель для онлайн-казино, використовуючи інші складові, окрім просто ретеншну. В контексті того, що ти сказала про Product Market Fit, маю ось таку ситуацію, хочу з тобою її обговорити. Була в мене в практиці консультація, де у клієнта було 2 продукти. Перший продукт запустився неймовірно успішно. Він окупився за перший місяць, там була достатньо хороша конверсія для того, щоб на ринку він стояв у топ афіліат-партнерів по трафіку PPC SEO. Цей проект був прям фурором і рекордним по окупності у цього мого клієнта. І що було далі? Клієнт захотів ще такий успіх і зробив копію продукта, назвав по-іншому, колір поміняв, той самий ринок, але запустив в інший час з тими ж самими партнерами на тій самій платформі. Тобто нічого не змінилося, тільки період на ринку. І другий запуск був максимально невдалим. Конверсія була місцями погана, не погана, а середньо достатня для того, щоб він на ринку стояв у гарних афіліатів спочатку в топі. Але що сталося? Він абсолютно не окуповувався. І в цьому контексті, коли я консультувала, я розглядала retention rate і дивилася метрики, звісно, і аналізувала, що трапилося, і вперше ми подумали, що, можливо, там був якийсь сетап невдалий, все перевіряли, нічого не знайшли, окрім однієї причини, що на цей другий проект «Близнюк» не залетіли віпи. На перший залетіло, здається, близько 5 крупних віпів, які дуже сильно підняли ADPU, і, відповідно, окупність відбулася за перший місяць, а в другому цього не було. І я тому дуже згодна з тобою про те, що
перше і найважливіше, як швидко ти окуповуєш закуплений трафік, які були взагалі по ньому очікування. Ти сказала про Product Market Fit. Я так розумію, що ти кажеш про очікування гравця і про те, що як він переходить в перший місяць, коли формується саме когорта із ФТД. І можеш, будь ласка, трошки розкрити, як ти розумієш, що та цільова аудиторія, яка прийшла на твій бренд от зараз, яку проливають, це meet expectation происходить. Тобто наш продукт сподобався нашим гравцям. Можливо, якісь метрики для цього називеш? Так, Product Market Fit. В цілому ж, коли ми говоримо про retention, це має бути крива retention. Вона дуже добре, коли вона виглядає як посмішка. У нас зайшов трафік на початку, у нас пік, потім він падає. І дуже погано, якщо десь воно там і обривається. Було б класно, якби там 5-6 місяць у нас залишалось певне плато. Для різних є, для різних продуктів різні цифри, 5, 7, 10%. 10 – це гарні цифри, якщо ми говоримо про плато трафіку. Це означає, що є гравці, які залишаються на продукті, вони грають, вони стабільно депозитять. І це говорить про те, що цей продукт для цього гео, для цього сегменту, він зайшов вдало. Що на цьому етапі, якщо говорити про метрики, на що треба дивитися? І ти правильно дуже кажеш про віпів, це взагалі резонує, посміхаюсь всюди одразу, всіми фібрами моєї душі, згадую віп-відділ. Тут важливо розуміти, що мені, до речі, не подобається формулювання, що казино – це віп-орієнтований сервіс. Бо мені воно не близьке, для мене віп-орієнтований сервіс – це трошки інше, але ще точно правильно сказати, що казино – це сфера, де середній чек не обмежений. Наприклад, коли ми говоримо про підписочний сервіс, там $30 в місяць. Ти хочеш більше, купиш ти якийсь ads-free пакет за $3. Але ти не можеш в цей місяць задепати 1000, а там потім 30. Тобто, в казино це можливо. І тому, коли ми говоримо про аудиторію, нам треба розуміти, що є по-людський ретеншн, по гравцям, а є по грошам. Тобто ми називаємо це ретеншн по депозитам. І я їх порівнюю одночасно. Бо ретеншн по гравцям – це річ така. Гравець прийшов, пішов. Як при цьому його депозитна історія розвивається, це вже інша річ. Тому до важливих метрик відноситься ретеншн по сумі депозитів. Є сума депозитів когорти в нульовий місяць, і потім вона залишається. І от тут також важливо вийти на стабільне плато. Друга важлива річ – це, звісно, середні депозити, частота депозитів. В більшості продуктів, якщо прибрати віпів, то середній депозит буде плюс-мінус стабільний, там немає якихось суттєвих рейнджів. Частота депозитів – це те, що віпи дуже сильно корелюють, вони впливають на це. Тому коли я роблю аналіз, я прошу прибирати верхній і нижній персентиль. Я хочу максимально відсторонитись від впливу одного-двох гравців і зрозуміти, що окей, якщо ми втратимо зараз цього гравця, то наскільки швидко ми поїдемо далі, чи ми не поїдемо взагалі. Я дуже з тобою згодна. Ми таку вправу з командою дата-аналіза в моїй компанії робили в першому кварталі, коли ми також запустили оцей бренд-близнюк, про який я попередньо сказала. І ми дивувалися спочатку, конверсія схожа була, можливо, там вона трохи сильніше коливалася, ніж ми хотіли. Але у нас був АДПЮ гірший, і дійсно, ми коли теж зробили цю вправу, що ми прибрали просто топ-6 гравців, у нас там були, які просто з дуже сильним отривом по сумі депозитів були. Ми їх прибрали, подивилися, порівняли два проекти і зрозуміли, що так, той другий, який зараз не перформить, він дійсно дуже схожий на першого, який заперформив, і там різниця, якщо цих топових супер-віпів прибрати, вона була не така значуща. А якщо взагалі на грошах дивитися, а подивитися в кількості депозиторів, оцю когорту розкрити, то вона співпадала. Тобто після цього кейсу, коли є однаковий продукт, однакове гео, але різний період, коли був запуск, тобто сезонність мінялась, відповідно мінялась консистентність трафіку і поведінка гравців, я зрозуміла, що дійсно стейкхолдери компанії, вони можуть не звертати уваги на мій ретеншн, якщо ми отримали декілька віпів, таких от прям справжніх віпів, віпів на мільйон, які всю цю компанію окупили, я маю на увазі, по запуску бренда і надали
надприбуток компанії, щоб рухатися і запускати нові продукти і більше. От ти коли кажеш VIP-орієнтовний сервіс, я, мабуть, тут трохи сумніваюсь наразі, бо я в своїй роботі дуже сильно спираюсь на роботу з VIP-відділом і на цих гравців. Вони для мене найголовніші, бо я розумію, що саме ці хлопці і дівчата принесуть мені окупність, надприбуток і полегшать мені життя в цілому. Тож я все ж таки більше за те, що казино має бути VIP-орієнтовно саме для тих, хто його створює, для продактів, для стейкхолдерів, для ретеншн команди. Але так, звісно, там є велика кількість людей, які грають, вони такі казуальні гравці, і єдине, щоб з них мати оцю окупність трафіку і не мати віпів, оцих от супер-віпів, які там по мільйончикам заносять, то, якщо чесно, я, власне, конкретно на своєму досвіді не мала досвіду оперування в такому казино, де оці звичайні хороші гравці приносили би так швидко окупність, як мої стейкхолдери хочуть. Тобто це або має бути супербренд, такий як Паріматч, де з кожного утюга кричали в Україні, що це суперказино, і там просто десятки тисяч людей грали кожного дня, і ЖЖАР там, мабуть, був в мільйонах, там 20-30, я навіть не уявляю скільки. То в такому казино, мабуть, на таких масштабах, так, там казуальні гравці можуть принести достатньо прибутку, щоб окупити ту всю маркетингову діяльність та й в цілому цю машину співробітників, хто там працює на цьому заводі. На заводі, бо по тисячі людей там працюють. А от якщо це оператор казино ноунейм, який там вчора відкрився, через рік закрився, або там протримався на ринку на максимум 2 роки, 3 і зник, то не знаю, чесно, для мене це відкрите питання, наскільки реально без віпів, щоб метрики були настільки високими і достатніми, щоб ми окупали той бюджет маркетинговий, який витрачаємо. Тож я зазвичай дивлюся на метрику конверсії з FTD в VIP. Вона в мене 10%. Це середнячок хороший. І якщо я бачу, що ми запустили бренд, і з когорти FTD я маю 10% віпів, причому у мене VIP доволі занижений рівень. Тобто там я кажу просто за гравця, який приніс нам депозитами 1000, і він у нас вже має найнижчий рівень VIP. Ось, це не VIP, ми його вже любимо. І виходить, що от якщо брати таку когорту гравців з таким депозитом в перший місяць, то маючи 10%, я спокійна. У мене все окей. І якраз таки всі проекти, які у мене не взлітають, вони мають 1%, 5%, і там у мене халепа і страждання починаються. Ох, Іра, ти підняла, розкрила тему глибоко, дякую тобі. Я в цілому, здогадувалася, що коли я скажу, що я не прихильниця назви VIP-орієнтований сервіс стосовно онлайн-казино, віртуальні помідори летітимуть. Тут що я хочу сказати? В мене ж є досвід офлайновий цікавий. І там VIP-орієнтований сервіс інший. І коли мова йде про офлайнового VIP, то там каруселі, вони трішки інакші. Я що хочу сказати? Я що бачу в деяких компаніях, з якими я працюю, коли мова йде, коли кажуть, що ми VIP-орієнтований сервіс, це виглядає як? На продукті з'явився VIP, всі піднялись. VIP якогось статусу. І ми починаємо на нього дивитись, ми починаємо йому щось насипати бонуси, щось там йому покращувати, потім він відвалюється, і всі такі VIP відвалився. Пішли щось робити. Я відношусь до казино як до бізнесу з високим рейнджем, широким рейнджем по депозитній активності. Тобто середній чек може бути дуже різним. Тут працює правило Парето. 20% гравців, 80% ревеню. Важливо фокусуватись на 20% гравців, які генерують тобі 80% ревеню. З точки зору ретеншену важливо оцінювати не тільки ретеншн по гравцям, а ретеншн по топ-гравцям, які внесли тобі в попередньому місяці суму депозитів. І те, що ти скажеш дуже правильно, ми також це робимо, і це золоте правило, це новий трафік оцінювати на предмет
потенційного зростання у ВІП-гравця. І я також можу сказати, що ми дивимося по кількості гравців, також 10% по гарному трафіку, 10% у потенційного ВІПа або превіпа зі старту, так і має бути. З точки зору ревеню, який цей гравець приносить за місяць, то треба дивитись, коли цей гравець прийшов. Йому треба дати 10-14 днів на те, щоб розігратись. І зазвичай ж ми працюємо з місячними когортами, а не когорти в 30 днів. Тобто в тебе трафік зайшов в квітні, ти його в травні оцінюєш, ти не оцінюєш 30 днів когорту. Ти розраховуєшся з партнерами ж помісячно. І оця думка, якщо її прямо так от закінчувати, це про те, що орієнтуватись треба не тільки на наявних віпів, орієнтуватись треба на потенційно, кого ми можемо зростити. І в тебе завжди відвалюватимуться віпи. Боже, та вони живі люди, вони інколи грають на інших продуктах, вони навіть інколи не грають. А ще у них можуть закінчитися гроші. Так, ситуації зовсім різні. Знаєш, я колись проводила інтерв'ю з віп-гравцем, який по професії був, він на будівництві оперував машиною, яка бетон місить. І чесно тобі хочу сказати, у нього жодного разу не склались думки про те, що він десь віп. І це треба також розуміти, що є віп-статус, який ми транслюємо гравцю, і це один аспект. Бо я знаю продукти, де віп-статус починається з $50. Ти вже якийсь там маленький віп. І є віп-статуси, якими ти оперуєш з точки зору ефективності окупності трафіку і генерації ревеню. І це ж, можуть навіть не мечитись ці віп-статуси, вони можуть бути навіть різні. Тому я про що кажу? Коли я кажу віп-орієнтований бізнес і те, що я не погоджуюсь з цією назвою, я кажу про те, що я бачу кейси, коли такий підхід зв'язує руки команді. Вони убиваються в віпа, не думаючи про те, що відбувається з розвитком гравця по життєвому циклу до того, як він набув статус віпа. І гравець, коли приходить, він показує певні ознаки, що він може стати віпом. І якщо йому продукт не подобається, він далі не розвивається. І було б класно цього гравця на цьому етапі зустріти і допомогти йому його якісь фрустрейшени вирішити. Бо ми дивимося по чому? Ми дивимося по сумі депозитів в перший день. Ми дивимося по розміру цього депозита. І навіть по тому, наскільки гравець взаємодіє з сайтом, наскільки він розуміє основні принципи UX в казино, як швидко він взагалі доходить до цього, як він робить свою депозитну активність перші 24 години. І оці всі аспекти, вони важливі. Вони ще можуть бути не про VIP, але вони вже про те, щоб у тебе вистачило бази VIP для того, щоб далі цей трафік окупався. Угу. Так, я з тобою тут згодна. Мені самі дуже би хотілося, щоб більше було експертності в моїх командах по роботі з гравцями в перший дотик до продукту і розуміння цих воронок. Бо мені здається, оцей шлях, де ми всі надії поклали на віпів, він такий, він дуже ризиковий. Бо от у мене є кейс, де бренд-близнюк, все однаково, все просто іншого кольору і назві, буквочки інші, а віпів нема. І що тепер? Здаватися, закриватися? Ні, треба вміти працювати з тою базою, шукати проблеми, чому, що саме не зайшло гравцю, де ми його потеряли, втратили, і вміти диверсифікувати ризики. Тут так. І знову ж таки, повертаючись до ретеншену, він важливий на всіх етапах. Якщо говорити про віпів, то, наприклад, віп-команда, вона рахує не когортний ретеншн, а рахує класичний ретеншн переходу із місяця в місяць. Тобто є в тебе певна кількість гравців в поточному місяці, KPI – це там 98%, 95% в залежності від продукту. І це також важливий ретеншн, як метрика, він може змінюватися в залежності від того, наскільки в тебе великий сегмент. Ти маєш на увазі ретеншн переходу активної бази із місяця в місяць? Так. Я теж на нього спираюся. Він у мене насправді не завжди 90-98. Є бренди, де він 80. І воно у мене коливається від 80 до 90-95. Я, мабуть, навіть не знаю, чи є у нас проекти з 98%. Треба рефрешнути і перевірити після цієї розмови. Піду подивлюсь табло. Є непогані місяці, але тут також варто дивитись, що відбувалося в цьому місяці з RTP, з GGR до INA. Так. Є ще важлива метрика, дуже суттєва, яку особливо VIP-команди пропускають. Це метрика віздрованів. Бо коли ми виводимо гравцю кошти,
є дуже гарний підхід вважати, що ми вивільнили гравцю як средства для наступного депозиту. І було б дуже класно вміти ці виводи повертати. І коли гравець виграє, він багато виводить, і потім він заносить, і ми такі, вау, у нас там підріс із тижня в тиждень. То ти на що дивлюсь я дивлюсь, скільки ми вивели цій когорті чи цьому сегменту гравців. І кажу, зачекайте, я б хотіла, щоб цей сегмент повернув отаку суму депозитами зараз. І це важливо, бо ентертеймент і казино – це ентертеймент. Є конкуренти наші, це там і розваги, і дорогі машини, якщо мова йде там про віп-гравців. Тобто де гравець ще може задовольнити свої потреби. Бо казино ж це не про виграші, це про потреби, які гравець закриває, і вони не завжди про виграші, так би мовити. Це також цікаво, ці віздровали рахувати і думати, як вони потім мають повертатися. І також ти дивишся, скільки бонусів було видано в цей сегмент гравців, щоб зрозуміти, наскільки він потім поверне депозитами. Тобто це все набір метрик, компонентів, по яким заміряються якісь прогреси. А чи дивишся ти довжину середньої сесії на успішних брендах, на менш успішних? Порівнюєш таке? Довжина ігрової сесії – це інколи буває складна метрика для частини, коли в тебе не вистачає цих даних. Бо зазвичай дані передаються з різних платформ, з різних гейм-провайдерів, і тому вони дійсно можуть відрізнятися. Я, напевно, не бачила ще дійсно достовірних даних, коли б дата-інженери або аналітики сказали, що це дійсно достовірні дані по ігровим сесіям. На що я дивлюсь, і команди будують також по такому підходу, це частота ігрових днів, частота депозиту днів, кількість ігор, запущених в рамках одного дня. Це якщо не говорити про кількість ставок, суму ставок і середню ставку. Таким чином я дивлюсь, як змінюється поведінка гравця. І ти це дивишся в форматі саме Customer Journey, як українською сказати? Життєвий шлях. Да, життєвий шлях, дякую. І ти дивишся оцей його динаміку конкретно, бо це нормально на початку грати більше, потім нормально трошки остивати, і потім знову набирати. Тобто ти накладаєш ці метрики ще і на життєвий шлях гравця, правда? Так. І на етапі онбордингу ми ставимо одні якісь свої KPI, на етапі, коли в нього високий енгейджмент, ми ставимо інший KPI, і потім є абсолютно природній етап дорментів, коли вони або перестають грати певний час, або менше грають. Мене, до речі, згадала різниця між дормантом і чорним. Був цікавий момент, коли в мене був CRM-менеджер, який казав, що чорн – це коли гравець помер. Поки він не помер, в мене є всі шанси його повернути. Він в прямому сенсі мав на увазі, що він помер. Так, він саме казав, що про чорн це, це вже має бути фінальна стадія. Поки гравець ще Мені подобається цей CRM-менеджер, це прям дуже завзято. Це, все окей. Так, і от кажучи про дорментів, це ж також природній процес. Гравець менше грає, менше зацікавлений. Може, набридло, да. Так, це абсолютно нормально. Тому, якщо говорити про життєвий шлях, ми працюємо по більш такі верхньорівневі моделі, це онбординг, енгейджмент, потім він стає лояльним і окремо VIP. Якщо заходить гравець, і у нього VIP-статус за 24 години, він одразу потрапляє в інший journey. У нього своя модель комунікації, у нього інший онбординг, він працює по іншій бонусній системі, він одразу йде в калькуляцію іншої бонусної системи, бо бонуси ми також рахуємо по онбордингу, енгейджменту і потім на ретеншн, коли ми працюємо з поверненням гравців. Так, зрозуміла тебе. У мене, до речі, по бонусам був один невдалий кейс з запуском нового бренду, де через неправильне налаштування бонусів, тому що це була нова платформа для моєї команди, ми в перші 3 тижні, наша сама перші проливи, але такі достатньо вже не тестові, а достатньо великі, вони показали бонус-рейт приблизно там був 50-55%. І я звернула увагу, що так, у нас там був дуже низький ADPU, відповідно, але я помітила, що average turnover, він був однаковий на цьому бренді і на іншому бренді, який мав гарний перформанс і нижчий бонус-рейт. І я таким чином зрозуміла, що дійсно, якщо перекормити наших гравців бонусами, тобто у них буде достатньо
коштів, оцей total play money, така є ще метрика, яку я потім знайшла, що, можливо, як і ігрова сесія, так і total play money є певні очікування у гравця. Ну, наприклад, мене вистачить пограти 3-4 години. Я не буду грати 5-6, тому що у мене залишились додаткові кошти, а до цього я на бонуси грала. Ні, я просто вже втомилась, я задовільнила свої бажання пограти і все, до побачення. Так і тут. От, тому так, бонусний рейд для ретеншн команди, та й в цілому для окупності він прям суттєво важливий. Є різні ж підходи. Хтось рахує бонус рейд від депозитів, хтось від GGR. Так, я обидва використовую. І ми обидва також. Про всяк випадок. Краще перебдіть, чим не дорахувати бонус рейд. Що ще важливо враховувати? Коли бюджетують бонуси, ми ж не бюджетуємо RTP і волатильність слотів. Да, ми не можемо. Ну, можемо, але ми не знаємо фактичний, який він буде. Так, і волатильність слота, вона ж бюджетується на якомусь там мільйоні ставок. Це ще ж треба знати, на якому етапі тут слот, а коли це нова гра. Тобто це все, це ж казино. Ми дуже залежимо від зовнішніх обставин. Тому, що важливо, ми прорахували для себе якусь ефективну бонусну механіку. Там 9% бонусів від ІНА по когорті і, наприклад, там 13% від GGR. Це при певному GGR до ІНА. Але коли в тебе низький RTP на продукцію, або низький RTP по сегменту, йому не щастить, ти вливаєш в нього більше бонусів, він і так засмучений, йому всюди не повезло. І інша ситуація, коли вони високі RTP, вони більше виграють, звісно, можна видавати бонуси, але недовго. Зазвичай це потім закінчується. Це якщо навіть не казати про схильність до отримання бонусів. Деякі гравці звикають до цього. Це як з Амазоном, коли спочатку в тебе доставка була 3 дні, і ти такий вау 3 дні, а потім вони зробили прайм і привозять о 4 ранку. І ти, якщо в 7 встав, очі протера, в тебе посилки немає, то ти напрягаєшся, як це так. І не пам'ятаєш, що взагалі-то, ще зовсім нещодавно такого не було. Отак і з бонусом. Є оператори казино, які видають занадто багато бонусів, бо у них вартість платформи нижча, там, наприклад, провайдер фі нижчий, бо вони оперують на власній платформі. І вони починають це розливати цими бонусами, запихати в кожну дирку, там оці плюс 200% надсилати. І я дивлюсь на це і думаю, ах ви, бандити, що ж ви робите? З ринком. Да, що ж ви робите з ринком? Як ми там потім всі будемо гроші заробляти, які у всіх там буде АДПЮ? А в них там, мабуть, метрика стоїть в головах повернути або там отримати, і вони взагалі на той АДПЮ не паряться поки що. Ти рахувала, який відсоток гравців у тебе не використовує бонуси? Так, це у мене чим більше бренд, тим воно ближче половина к половині. Як тільки починається якийсь там чи запуск, чи, наприклад, більше віпів, там 80% віпів, бо бренд старий, ми там не можемо проливати багато, але там хороша база віпів, то все починається в якусь сторону сповзати. І найчастіше, там, де старі бренди, воно сповзає в сторону, що більше тих, хто бонуси не беруть. Єдине, що якщо є дуже класний кешбек на проєкті, то тоді є гравці, які тільки кешбек беруть, а все інше не насипайте. І я сама по собі, як гравчиня, я не люблю грати на бонуси. Я в цілому дуже рідко їх беру, бо я не люблю всі ці приховані обмеження, і я якраз таки той тип гравців, який хоче швидко, давайте я там депну і буду вже грати. Мені не хочеться ті правила читати, написані мілким шрифтом, що там максвін ограничується до 50 євро. Ні. І я зазвичай граю на реальні, бо коли я граю на реальні, я відчуваю необмежені оці справжні емоції. Але це і я не прирівнюю себе до всієї когорти гравців і розумію, що є бабусі з Канади, або там ще якісь жіночки, які просто люблять, дають оце по 10 центів, або по 1 центу годинами, і дивитися, як воно мігає, палає, і їм хорошо від того. Тож, мені здається, і в мене завжди було відчуття, що тих, хто бере бонус, їх менше, а ДПЮ по ним нижчі. Ну, звичайно, бо вони ж бонус беруть, і вони за рахунок цього бонусу зжирається їхня ДПЮ. А ці хайролери, віпи і, як я кажу, реальні пацанчики,
Бо перепрошую за жаргон. Нормальні пацани грають нереальні. Оці всі ваші бонуси, пожалуйста, остановітесь. Ну, треба їх робити. І отут ти бачиш, я дуже погоджуюсь, я ж киваю інтенсивно, слухачі не бачать, але ти бачиш, що я киваю на камеру. Бо оце важливе запитання, колись ми його вирішували з командою там років 5 тому, і це було велике відкриття. Бо всі CRM-стратегії по поверненню гравців будувались на тому, що привіт, на тобі бонус, депни, виграй. І коли ми рахували, розмовляли з гравцями, проводили інтерв'ю, то, по-перше, на тому з продукції 35% гравців не використовували бонус. Всі оці меседжі про те, що тобі доступний бонус, вони їм просто нерелевантні. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, казино як продукт складніший, ніж бонус на депозити фріспін. Є лайф. І коли гравець грає в лайв, а ти інтенсивно насипаєш йому фріспіни, то ти виглядаєш дивно. Так. І гравець. Це так. І оце також треба враховувати, тому що коли ми говоримо про ретеншн, утримання гравця на продукті, бонуси – це типу як розвага, це ти дійсно правильно кажеш, і люди, які будуть крутити потрошку, дивитись, і вони важливі для продукту, бо вони роблять свою кількість ставок в слотах, вони вирівнюють RTP, вони, працюють над тим, щоб було менше шальних заносів, якихось виграші там неймовірні. Вони це все вирівнюють, це їх важлива робота. Вони ж дають фідбек твоєму продукту, тобто це все дуже правильно. Але коли ми говоримо про ретеншн, треба ж зрозуміти, що гравець хоче отримати на продукті, коли він це хоче отримати, і як ти йому це презентуєш. І тут, напевно, цікава тема – це про типи гравців, коли ми говоримо, що є ачівери, експлорери, є соціалайзери і є кілери. Це класична гейміфікація, поділ гравців в теорії гейміфікації. Вони на казино також накладаються. Кілери – це ті, хто хочуть зламати систему. Це ті, які прийшли на роботу, їх краще відстежувати одразу і не давати їм псувати ні показники, ні метрики, ні ігровий експірієнс інших. Так от, коли приходить гравець, якому цікаві нові слоти, найкращий інструмент для його повернення – це регулярно казати йому про нові слоти. Що дивись, у нас оновлення. І для таких людей пререлізи, якщо ви домовляєтесь з провайдером про пререлізи, такі люди, вони в першу чергу, гравці, йдуть дивитись, що там за новий слот. Ачівери – це коли ти просто сказати людині, що ти в минулому місяці був в топ в 3% гравців і зараз можеш втратити цей статус. То от гравець повернеться просто через те, що він не може собі дозволити втратити статус. Для ачіверів це лідерборди. І це, знову ж таки, це методи повернення гравця без бонусів. Бонуси – це прикольно, вони можуть бути, їх можна використовувати. Прикольно працюють якісь, внутрішня ігрова валюта. Все, що доступне на платформі, просто освіжити в пам'яті, так би мовити, свої відчуття. І оці всі інструменти, якщо їх закладати разом, вони дадуть ефективну ретеншн-стратегію. Бо коли із кожної праски на кожному кроці це візьми бонус, депни і виграй, то люди стомлюються. І це не резонує. І взагалі, цікаві проводили дослідження, слово «він». Якщо говорити виграш різними мовами, у більшості платежоспроможних категорій гравців це викликає обурення, бо вони ж розуміють математику також. Так, вони мають, навіть якщо хтось не розуміє математику, вони мають досвід, що вони не кожен раз виграють. Тож так. Тому ці всі аспекти ретеншн-стратегії, вони важливі. До слова, він ще цікава, є, напевно, книжка, яку прям має прочитати будь-хто, хто працює в онлайн-казино. Це Actionable Gamification. Автор японець, я ніколи в житті правильно, напевно, не вимовлю, як він називається, Юкайчоу, щось так. Я потім можу поділитися книжкою автором. Цікавий аспект, що програш – це важлива частина гри. І те, наскільки ти програєш, впливає на рівень дофаміну, який ти отримаєш після виграшу. І не можна забирати програш з експірієнсу гравця. І ті люди, хто грають, вони розуміють, ти ж навіть в слоті бачиш, коли в тебе ставка за ставкою не виграє, слот змінюється. В тебе йде нагнітання якихось кольорів, якоїсь музики. В тебе одразу на прокруті музика інша, ти очікуєш щось.
І потім в тебе виграш. І там вже монетки посипались, там вже все зеленчить, світиться, мигає. Це ж психологія, це ж інстинкти, так працює наш мозок, і звук, зображення, наші внутрішні імпульси тут також задіяні. Тому, по-перше, не треба боятись того, що гравець програє, і він цього не боїться, і ми не маємо цього боятися. Не треба фокусуватись лише на виграшах. Це не те, за чим гравець сюди прийшов у 75% випадків. І бонуси – це не єдиний ваш інструмент для повернення гравців. Думайте трішки out of box. Подивіться навколо, що гравець взагалі хоче, який його експірієнс. Для мене найкращий кейс був 3 тижні тому. Не онлайн-казино. Я замовляю косметику на сайті. Ну, типу там шампуні, кремчики, така вся штука. І у них є фішка замовити кілька free sample. Я завжди замовляю якісь маленькі кремчики, щось спробувати. І в них була бага на сайті. Коли я обираю фрі оцей семпл, мене редіректить кудись. Типу я бачу, що бек опрацьовує запит, мене кудись редіректить і видає потім помилку. Ну, тобто я не можу ні в кошик додати семпл. І в мене збиваються всі потім всі товари, які я в кошик додавала. Я ж продуктово обізнана людина. І я ж начебто про те, щоб сфера розвивалася. Я їм записую скріншот, що дивіться, чуваки, у вас issues, скоріш за все, в беці айтем неправильно заведений і не редиректить куди треба. Завела тікет, тікет технічний на саппорт, написала, чуваки, все класно, вирішіть. На наступний день мені прислали лист. Як ти думаєш, який? Через 24 години на мене запустився ланцюг abandoned cart, типу кинутого кошика. Вони мені сказали, Марі, у вас там товари лежать в кошику, чи не час до них повернутися? Думаю, зайду, може вони пофіксили. Заходжу, не пофіксили. Звісно, по пікселі. На наступний день мені приходить знову лист. Ваші товари там low in stock, скоро закінчаться. Коротше кажучи, через 5 днів вони пофіксили. Але я при цьому кожного дня отримувала листи про те, що в мене там товари, треба поспішати. І оці ж кейси, я коли дивлюсь потім репорти, коли ми повертаємо гравця, який депнути не може, в нього помилка постійно. І от я ставлю себе на місце людини, яка тричі хотіла внести депозит, в неї не вийшло. І ми такі на наступний день, чувак, 100% на депозит, класні умови. Та будьте ж трішки людянішими. Я не знаю, Та скажіть йому, чувак, ми бачимо, в тебе складнощі, нам прикро, таке трапляється, давай щось спробуємо, давай інший метод, можливо, якось там. Тобто ці всі речі, треба ж їх також відслідковувати, через що людина пішла в чорн. Тобто гравець, який був його перед цим експірієнс. Навіть такі були успішні кейси, коли ми дивилися співвідношення Джаджару до Іна, і ми розуміємо, що до цього у гравця були великі виграші з місяця в місяць, і тут він 2 місяці програє. Будьте певні, він засмучений. І будьте певні, він не хоче більше носити депозитів. То повертати його листом, що на тобі бонус, не дуже ефективно, а оця комунікація, що ми бачимо, твій ігровий експірієнс зіпсувався. Спробуй інші слоти, подивись, на які є новини. Тобто ми показуємо йому, що, чувак, по ту сторону екрану сидять люди, яким важливий твій досвід. Так, мені дуже подобається, що ти звучиш як людина, яка піклується про свого клієнта, такий адвокат свого клієнта. І я вважаю, що насправді кожна людина, хто працює з кастомер, має думати про це, бо насправді треба вирішувати проблему і запит, а не навалювати якісь стандартні 1000 розсилок, 1000 смс-ок для того, щоб повернути людину знову в ту саму точку, яка в нього не вийшла. І люди прагнуть людей. На іншій роботі я займалася розвитком фінтех, B2B, SaaS продукту. Це не так цікаво, як гемблінг. Навіть, скажу вам більше, це абсолютно не так цікаво, як гемблінг. Це навіть близько не стояло до гемблінгу, якщо б так було сказати. Але ми проводили цікаве велике дослідження про те, що людям не подобається значок робота, коли мова йде про AI-чат. Цікаво. Добре. Це було дуже цікаве дослідження про те, що наша аудиторія це були як self-employed, коли він, маленький бізнесмен, невелика якась. Я розумію, до чого ти ведеш. Йога-тічер, знає, що він там,
тобто маленький підприємець, який там працює за невеликими оборотами. І вони прагнуть людяності, вони хочуть, щоб бізнес, який їх обслуговує, розумів, що вони там люди, і вони мають певні struggles, їм важко. І вони, коли навіть розуміють, що це я якийсь там, вони хочуть, щоб хоча б трішечки людяності там було. І це мені це дуже близько. Я в цілому, от навіть в першому випуску, там, де про продакт-менеджмент розказувала, я якраз таки казала, що продакт-менеджер має бути адвокатом свого клієнта. І так він має захищати бізнес, так він має приносити ревеню, бо ми не благодійна організація. Але саме оцей ключик до вирішення проблем свого клієнта і веде до того, що ревеню зростає, бо людина, твій клієнт, він захоче з тобою залишитися на твоєму продукті. Да, отак от ми з тобою поступово перейшли в тему психології гри. І тут я тебе хочу запитати про різницю гри між жінками, які грають, і чоловіками. Оця гендерна різниця, мені здається, вона дуже суттєва. Поясню чому. Дуже короткий приклад. Я коли мала досвід гри в Лас-Вегасі, я чітко зрозуміла, що чоловіки проводять в казино час одним способом, жінки зовсім іншим. І якщо чоловіки приходять за адреналіном, за виграшем, за типовими маскулінними досягненнями, то, звичайно, я тут не хочу принижувати жінок. Жінки також є, які дуже люблять виграш, які дуже вольові. Але здебільшого, коли дивишся на мас-маркет, і от якраз таки Лас-Вегас є таким гарною ілюстрацією цього мас-маркету, бо там гігантські холи, вони просто нескінченні, і вони набиті різними людьми. Та можна побачити різні когорти, і саме оця психологія гри жінок, мені здається, що просто жінок треба обслуговувати в казино по-іншому, ніж чоловіків, і це також може бути ключом. Що ти думаєш з приводу цього? Ми живемо в період суттєвого гепу інформаційного про жіночу поведінку. Є просто фантастична книжка, яка називається Invisible Women. Це про те, чому жінки, як вид, не представлені достовірно в даті. І проблематика, яка підсвічується, це про те, що AI тренується на тих датасетах, які вже побудовані некоректно. Ми вже зараз працюємо, медицина, освіта заточена на те, не на ті паттерни, які б на жінках, не на тих даних, які б жінки репрезентували. Це дуже цікаво саме з точки зору прийняття якихось рішень бізнесових. Дуже цікаво почитати взагалі тим, хто цікавиться, а як же розвивалась історія репрезентації жінки в даних і в суспільстві в цілому. Я дивлюсь окремо на гравців жінок і чоловіків, і на віпів гравців жінок і чоловіків. Чому дивлюсь так? У них дійсно різні потреби, різні меседжі комунікації, вони грають в різні ігри. В мене є дані про те, що цікаво, що на тих проєктах, які я заміряла, у жінок був вищий RTP, ніж у чоловіків. Таке відчуття, начебто жінкам щастить більше. Якщо говорити про підходи, то вони ж будуються на певних закликах. І коли ми говоримо про меседжі, які ми відправляємо гравцю, то на жінку менше працюють меседжі «будь кращою там, з усіх», там, «краща версія себе», там, «побий рекорд». І жінки менш охочі брати ризики. І це навіть, якщо говорити не про гемблінг, я порівнювала дослідження інвестиційних фондів. Як інвестують жінки, як інвестують чоловіки, і оцих досліджень багато, це не про гемблінг. Їх можна знайти там і почитати, там дуже багато інформації. Жінки, вони менше беруть ризиків, але вони інвестують в більш стабільні продукти. Типу, менше інвестицій, менше відсоток, але стабільніше. Це корелює з тим, як жінки грають в цілому. І тут ще важливо, ще одне цікаве дослідження було. Я працюю в гемблінгу, і для мене тема responsible gaming дуже важлива. Це тема зрілості, це тема відповідальності за те, що ти робиш. І це не про те, що онлайн-казино – це погано, а це про те, що ти розумієш, що ти працюєш з вразливою частиною аудиторії. В тебе є серед твоїх користувачів вразливі люди. Вони є усюди, в усіх сферах, але тут
напевно, навіть більше даних. Я проходила навчання в британських сервісах, саме які спрямовані на боротьбу з ігровою залежністю. Цікаво, що жінки відчувають, це по їх дослідженням, а жінки відчувають більше шейму від того, що вони грають. Отак. Бо набагато більше оцих от стигмів, що ти маєш бути гарною мамою, гарною дружиною і взагалі гарною дівчинкою з народження. І хлопцям більше прощають їх оці всі грязні порвані штани, чи я не знаю, який ще такий коректний привести приклад. Так, я дійсно також це навіть на собі відчуваю, що ну як це, я буду казати про те, що я десь в чомусь не ідеальна. Якщо все моє життя з мого народження, кожна реклама кричала про те, що я маю ідеально виглядати, ідеально поводитися і бути хорошою дівчинкою для всіх, тільки не для себе. І от абсолютно вірно, те дослідження, яке читала я, воно будувалось на чому? Це дослідження на дітях експатів азіатського походження в розвинених країнах англомовних, типу Англія, як UK, Канада і USA. Порівнювалось в цьому дослідженні, що чоловіки, діти експатів з Азії і жінки, у них нерівномірно розподілені обов'язки по догляду за старшими і догляду за дітьми. Це ті категорії, де жінка ще більше займається доглядом за старшими членами родини або доглядом за дітьми. Коли в них питали, як ви знімаєте стрес, типу, якими засобами, то у цієї жінки було менше можливостей відволіктись на серіали, бо серіали – це дуже видно всі. Ну, ти маєш сісти і вімкнути, як мінімум, телевізор. А якщо вона займається доглядом за людьми, за старшими, вона там може працювати або не працювати. Тобто вона вже відчуває шейм просто за те, що вона так вільний час проводить. І грати в телефоні для неї – це безпечна зона, вона там сама. І мені це резонувало, я розуміла, про що йде мова. І я розуміла, що жінки менше діляться одна з одною, не так, як чоловіки, бо саме, якщо говорити дослідження по реферальній програмі, то, наприклад, більший відсоток чоловіків радять, ніж жінки. Є, звісно, винятки, це безумовно, але якщо дивитись на кількість гравців, які рекомендують тебе по реферальній програмі, то на своєму кейсі ми перевіряли, чоловіків було більше, ніж жінок. До речі, мене це навіть не дивує чомусь, бо мені якось в цілому здається, що я от коли дивилася на ігровий зал, жінки частіше грали самі по собі, а чоловіки збивалися в команду. І мені тому якось склалося відчуття, що чоловіки більш схильні ділитися своїм досвідом, грати в настольні ігри, бо там можна разом пограти, а жінки більше обирають слоти, бо ти там сама сидиш і кнопочку нажимаєш. І максимум таке доволі часто буває, що там подруга поруч стоїть або поруч грає. Але все одно це виглядає більше як соло-гра, ніж чоловіків за слотами набагато менше, прям, там кардинально менше. Таке враження, що слоти це чисто для жінок зробили. До речі, так. І що б я, напевно, я ж також люблю офлайн-казино. І я ходжу в офлайн-казино для того, щоб побути ближче до людей, з якими я працюю. Сісти поруч, подивитися, що відбувається, як вони це роблять, що вони відчувають. Це ж дійсно, це дуже прикольно. Це як в кінотеатрі. Якби я Нетфліксом займалася, то я б ходила в кінотеатр і дивилася, за що люди платять. Що їм дійсно в цьому всьому важливо. Але тут я, напевно, знаю, що сказала для аудиторії, бо аудиторія ж може бути різна, і запити, і задачі вона виконує різні. Я б не радила дійсно опаруватись в різні концепції для чоловіків, для жінок. Бо там є багато крихких моментів, на яких можна сильно помилитися. І прям будувати концепцію жіночого продукту. Я знаю продукти, де жінки переважають, де вони обирають саме. І це не завжди няшні мультяшні продукти, типу там якихось печенюшок чи маршмелоунки. Але от що важливо, я б, напевно, якби я зараз інвестувала в розвиток жіночого і чоловічого підходу, я б інвестувала в Game Recommendation. Тут міг бути твій product placement. Звертайся до мене для розміщення реклами, гейміфікації, ігрового контенту тощо. Буду рада попрацювати разом. Я фанат цієї ідеї. Я вважаю, що коли заходить гравець і йому
там, після 5 хвилин якогось експірієнсу слоти починають рекомендуватись, є топи підбірок, а є те, що ми тобі рекомендуємо, виходячи з того, як ти телефон повернув в руках, чи там умовно, знаєш, яким пальцем ти зареєструвався, то тут би я дійсно робила дослідження, і жінки грають в інший тип слотів, ніж чоловіки. І це важливо. І коли ми говоримо про те, що провайдер випускає нові ігри, і ми їх всі засовуємо там десь паком на головну, також непогано подивитися, як твоя аудиторія на ці слоти реагує, хто туди заходить, подивитись взагалі на розподілення аудиторії по жінкам, по чоловікам. Бо є дійсно ряд слотів і креативів, які не зайдуть на жіночу аудиторію. І оце те, що важливо використовувати. І чого не робіть, це, напевно, будьте обережними з якимись шаблонними формулюваннями, типу там «Господи, прости, 8 березня». Зараз бачиш мої великі очі. Так, я вздихаю важко. І я насправді цей подкаст створила для того, щоб і побудувати якісний нетворкінг. І от, до прикладу, аудіоподкасти, вони ж не суперпопулярні в Україні, на жаль, і немає такої м'язи, як слухати аудіокнижки і подкасти у великої кількості аудиторії, але я все одно йду на цей крок, тому що я розумію, що та аудиторія, яка слухає подкасти, та аудиторія, яка шукає цікавий контент, який чесний, відкритий і мабуть, чесний і відкритий, цього вже достатньо, і який відповідає твоїм інтересам, то тут і можна знайти той нетворкінг. Хай це буде в мене, не знаю, скільки це мені людей принесе, та навіть якщо 10 класних людей принесе, я вже буду дуже щаслива. І мені насправді дуже цінно, що ти прийшла на мій подкаст, бо це реально мені дуже повезло, що ти відгукнулася, і що ти хочеш ділитися знаннями, і що ти чесна, і не побоялася експерименту, бо розумієш, що досвіду в мене небагато проводити такі записи, і ти перша моя гостя, тому в мене вже дуже багато серденьок в твою сторону вдячності, і я реально відчуваю, що отакий нетворкінг, як ми з тобою проводимо зараз, він мені і сил, і енергії, і натхнення надасть, і інсайтів. Я вже дуже багато цікавого почула, і мені хочеться це спробувати реалізувати. І ще більше мені хочеться цим поділитися з іншими, щоб це отримало більше людей, ніж тільки я. Але я перший твій прихильник. Це дуже взаємно. Я тобі щиро дякую взагалі за ініціативу. Я коли тебе знайшла, це для мене було як відкриття, як ковточок свіжої води, просто відкрито говорити в індустрії про проблеми і челенджі, які ми вирішуємо, працюючи над окупністю трафіку, над клієнтським досвідом, над ефективністю продуктів, які ми зрощуємо, і над лідершіп, над управлінням командами і над побудовою команд в системі гемблінгу. І в цій всій ситуації нам дуже не вистачає регулярної комунікації один з одним. Начебто сфера дуже закрита, ми відчуваємо брак інформації, ми відчуваємо брак підтримки. І це не про інсайти, це не про дані, а це про відчуття, що ти цінний в сфері, в якій ти працюєш. Результати, які ти робиш, вони значимі. Це відчуття, що в тебе є професійне ком'юніті, яке готове тебе підтримати. Це дуже важливо, я готова в це вкладатися. Я вірю, що спеціалістів, з якими я працюю, велике майбутнє, команда, з якою я працюю, це команда, яка там в майбутньому буде хай-ачіверами і суперперформерами. Тому так, оця складова людяності в індустрії, людяності в менеджменті, в комунікації один з одним. Це те, що я дуже ціную і дуже вдячна тобі за те, що ти стільки ефорту і свого часу приділяєш на те, щоб цей голос був потужний, сильний, і його можна було віднайти на просторі. Дякую тобі за підтримку і за твій зворотній зв'язок. Він надихає. Тож, будемо на цьому з тобою закінчувати. Дуже класний фінальний акорд, наповнений підтримкою і такою доброю енергією, щоб хотілося працювати і рухатися далі.
Я слухачів прошу підтримати україномовний контент, поставити зірочки, лайки, написати коментарі, де можна або поставити запитання, або поділитися враженнями. І дуже важливо, що в дописі до цього випуску ви знайдете додаткові матеріали, які Марі підготувала для вас. Ми з радістю цим поділимося з вами безкоштовно. Тож використовуйте знання і давайте будувати класну гімблу. Всім високих конверсій, гарного джиджару, ДНА. Отак. І високого ретеншену, найкращого ретеншену. І всім максимально високого ретеншн. Так, чим ближче до 100%, тим краще. Так. Що ж, всім пока.